Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Другий парад вертепів відбувся у Хмельницькому. Під час пожежі у Хмельницькому загинув 65-річний чоловік. В обласному центрі серед працівників освіти відбувся турнір з волейболу. 32 творчих та освітніх колективи долучилися до параду вертепів у Хмельницькому. В обласному центрі захід відбувся вдруге. Учасники пройшлись вулицею Проскурівською до сцени на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Як відбувалося свято вертепів, знає Андрій Гумений. Подробиці далі у сюжеті. Під час святкової ходи учасники параду вертепів колядували. Співати пісень продовжує на сцені Різдвяну ярмарку біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Для відвідувачів та учасників параду вертепів влаштували фотозони. В тому році ми також приймали участь, зробили зірку, а в цьому році ще ось зробили ангелів і вирішили сьогодні вийти у такому образі. Дуже старались, дуже хотіли приготуватись і людям подарувати гарний настрій. Надіємось, що це нам вдалося. Працівниця дошкільного закладу номер 47 Наталія Левіцька каже, працівники їхнього закладу до параду вертепів долучилися вдруге. Колядували гарно, щедрували, зірку виготовили і разом всім колективом зустрічаємо весело свято. Ми українці, це наші традиції, головне, тому ми долучилися до такого гарного свята. До параду вертепу запросили працівників усіх навчальних закладів міста. Розповідає заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Ми щороку долучаємося до таких заходів, і заклади освіти усі, і дошкільні, і заклади загальної середньої освіти взяли участь у вказаному заході. Ми сьогодні колядували Хмельниччину, Хмельницький. Хотіли привітати з святами, з колядами, з новорічними, різдвяними святами усіх містян. Ведмедя підняли, не полінувалися, з лісу привели. Відвідувачка заходу Яна Лучковська каже, і дітям парад вертепу сподобався. Прийшли подивитися, поколядувати, підтримати виступаючих, пофотографуватись, да? Дітям дуже подобається. Щедрих медрих дай для маленьких. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Спільному. Хмельницький. Слідчого Чернівецького відділу поліції затримали під час збуту наркотиків. Про це повідомив керівник сектору аналітичного забезпечення Теруправління Державного бюро розслідувань, розташованого у Хмельницькому, Леонід Матвійцев. За його словами, затримали підозрюваного слідчі Теруправління ДБР, розташованого в місті. За попередньою інформацією, слідчого підозрюють у систематичному збуті наркотиків місцевим жителям. Затримали його під час чергового продажу амфетаміну. За місцем його проживання проводиться обшук, триває досудове розслідування. Наразі вирішується питання оголошення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Також слідчому обирають запобіжний захід. Під час пожежі у Хмельницькому загинув 65-річний чоловік. Про це розповів старший помічник начальника зміни головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Вадим Гладоскок. За його словами, пожежа сталася сьогодні в одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Шевченка у Хмельницькому. Займання вдалося локалізувати та ліквідувати. Під час гасіння пожежники одного чоловіка врятували, один загинув внаслідок займання. Ймовірна причина загорання – порушення правил пожежної безпеки під час проведення ремонтних чи зварювальних робіт, каже Вадим Гладоскок. Поступило повідомлення про пожежу по вулиці Шевченка в квартирі житлового будинку на 2-му поверсі. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить квартира 2-го поверху. На місці пожежі врятовано одну особу та одна особа загинула. Пожежу було ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. –
Щедрика в обробці Миколи Леонтовича в Підлістях із Яславського району заспівав Рівненський камерний хор «Воскресіння», лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. Щедрика та колядки співаки виконали в місцевому православному храмі, куди зійшлись жителі з усіх 60 дворів села. Виконання найвідомішої у світі новорічної щедрівки під церковним куполом чула Світлана Поробок. Вона поділиться своїми враженнями в наступному сюжеті. Із уст співаків Рівненського камерного хору «Воскресіння» йде пара на вулиці Плюс 4 в Петропавлівському храмі Плюс 2. Солістка хору Алла Дейнека каже, до екстремальних умов артистам не звикати. І не тільки в таких, ще й були при морозі, але приходили, співали. Хор виконує українські колядки, далі співає Щедрика Миколи Леонтовича. Щедрика всі хори хочуть заспівати, і кожен мріє найкраще заспівати. Хор у Підлісті запросив настоятель храму отець Павло. Співаки прийняли пропозицію, бо за легендою саме в Підлістях Микола Леонтович вперше почув цю народну щедрівку в гостях у свого тестя, священика Ферапонта, і почав працювати над обробкою народного твору. Це трохи сенсація. От сьогоднішня ця подія, і я скажу, що любий хор хотів би бути зараз на цьому місці. Саме перша варіант обробки Леонтовичем Щедрика датується 1901-1902 роками. І саме в 1901 році Леонтович на Вінниччині познайомився зі своєю дружиною. А вже через рік, 22 березня 1902 року, він з нею одружився в селі Підлісті. Над Щедриком Микола Леонтович працював близько 20 років та створив кілька варіантів народної щедрівки. Солістка хору Алла Дейнека вважає Щедрика бездоганним та досконалим музичним твором. Да, чесно, досконало, тому що це єдина пісня, напевно, яка може затронути любу душечку і відчує радість цього свята. Дружина Миколи Леонтовича Клавдія Жолткевич була дочкою священника. На сільському цвинтарі досі є залишки надгробків її родичів. Оце камінь лежить матері Клавдії Жолткевич, а це рядом стоїть могила, занедбана теж варварами, покорожена. Це тітки Клавдії Жолткевич. Де саме мешкала родина Жолткевичів, краєзнавці сперечаються. Одні кажуть, у половині цієї церковно-приходської школи. Місцеві жителі вказують на іншу місцину. А цьому подвір'ї, ось он, де ті доски лежать, там ще скриниця, вона так і считається попівська. Батько Клавдії Ферапонт у теперішньому храмі, збудованому 100 років тому, не служив. Тоді в Підлістях була інша церква, збудована в 1791 році. Дерев'яна церква знаходилася за Підлістями, десь приблизно у цьому місці. Вона згоріла, і саме в ній вінчалися Леонтович та його дружина Клавдія Жолткевич. Храм будується не один рік. Можливо, і починав будувати храм це батько Клавдії Жолткевич або Леонтович, іменно в цьому селі цей храм. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. П'ятий різдвяний фольклорно-етнографічний фестиваль «Дар» відбувся сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Дорослі і дитячі автентичні колективи представили різдвяні колядки Хмельниччини. Більше розповість Тетяна Ворожцова. Відкрив фестиваль дитячий колектив «Ладовиці». Організаторка фестивалю Ірина Тельх каже, це фестиваль зимового календаря Поділля. Дар Божий, що Господь послав свого Сина як дар людям. І так само люди, в свою чергу, славлячи Христа, прославляючи Його народження, дарують свої традиції, розраховані на автентику, на традицію, на розповідь. Колективи намагались реконструювати традиції виконання стародавніх колядок. Заколядувати, всі повіншувати, просим тебе. Завітали на етнофестиваль представники фольклорно-етнографічного колективу «Різнянка» села Рогізна Кам'янець-Подільського району. Ми виконали колядку дуже давню, ще наші батьки колядували, пане господарю. Пане господарю, ця колядка така, яка відповідає, хлопці ходили вже на Боже, хата в хату. І вона відповідає, ну якби церкві. Господар виносив калач, горіхи, і у відповідь було віншування. Знаєте,
колядки більш на такій старослов'янській мові. Ми передаємо, вони нам передали звідти з батьки наші, діди. Представниця Національної скаутської організації «Пласт» у Хмельницькому Оксана Панчук на фестиваль завітала разом із своїми підопічними. Нам цікавий цей колектив, і я хотіла би, щоб мої дітки з мого гуртка пластового почули і побачили ось таку цікаву традицію водіння маланки, щедрування. Це був автентичний спів, і саме ось ця родзинка – це було те, що ми хотіли почути. Не якісь записи, а саме автентику. Тривав фестиваль один день. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні відбувся третій етап міського турніру з волейболу серед працівників Департаменту освіти і науки, присвячений Дню Соборності України. У турнірі взяли участь 12 команд. Подробиці далі у сюжеті. У першій грі змагаються команди школи номер 21 та 18. Перемогу здобуває перша команда. Вчитель фізики та інформатики Хмельницької школи номер 21 Сергій Муравський каже, подібні змагання допомагають відволіктись від роботи. Більшість свого часу робочого ми, звичайно, перебуваємо в кабінетах, ми працюємо, але після роботи, звичайно, потрібно займатися спортом. Ми збираємося, граємо в футбол, граємо в волейбол, займаємося і, в принципі, це дуже корисно. Другими змагаються команди школи номер 12 та Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка. З рахунком 2-0 перемагають працівники колегіуму. Емоції тільки такі, що рве голову, тому що хочеш чи не хочеш. Я коли дивишся по телевізору, це одне, коли сам приймаєш участь, самі розумієте, наскільки. А більше того, ми от дві неділі готувались, бачите, сьогодні воно навіть сказалось, я так думаю, що і на результаті теж. Микола Кузнєцов, учасник турніру, каже, такі змагання в обласному центрі не проводились. Тривалий час такі змагання не проводились. От, і дякую тим, хто організаторам, хто дійсно такі змагання організував. Я думаю, що вони мають жити і на наступні ці змагання ми побачимо навіть більшу кількість учасників. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Володимир Коричак каже, усі 12 команд розподілили на 4 підгрупи. Переможці кожної підгрупи виходять в фінальну частину. Далі вони пройшли жеребкування і будуть грати між собою. Команда, яка програє, буде грати за третє місце. Команда переможці своєї підгрупи буде грати за перше, друге місце. Ну і планують збірна чи команда переможниці прийме участь у товариській ігрі проти мерії. Фінал відбудеться 21 січня. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.